Біля Генеральної прокуратури сьогодні було людно. Туди навідався автомайдан. Активісти продовжують вимагати від Віталія Яреми покарати даїшників, які під час масових акцій протесту фальсифікували протоколи. Перші результати нескінченних акцій вже є. Столична прокуратура висунула підозру трьом працівникам Державтоінспекції, які мали претензії до учасників автопробігу у Межигір'я, де на той час проживав Віктор Янукович. Утім, на цьому автомайданівці зупинятися не хочуть. Кажуть, непокарані головні фігуранти травлі, а саме керівники, які віддавали злочинні накази. Дискотека під стінами Генеральної прокуратури. Значить, сюди знову приїхав автомайдан. Активісти хочуть почути, чому за 8 місяців так і не було покарано жодного даїшника, який фальсифікував протоколи під час Євромайдану. Люди кличуть Генерального прокурора, утім той поки не виходить. Ярема испугался, что его бросят в мусорник. Мы хотели услышать просто обещание публичное со стороны генерального прокурора о том, что эти дела будут возобновлены и все преступники, которые были задействованы в репрессиях против автомайдана, будут наказаны. Адвокат автомобильного руху має свою статистику. Було, відповідно до даних Генеральної прокуратури, порушено 135 кримінальних справ. З них в підсумку 51 кримінальна справа була закрита. За даними прокуратури, станом на кінець серпня, було залишилось лише 30 кримінальних справ з 135. Нас це шалено обурило. Та доки чекали на прокурорів, один з майданівців потрапив у ДТП. У його запаркований «Шевроле Камару» поцілив автобус, схожий на міліцейський, і з місця пригоди зник. Ми заїжджали, він звідти виїжджає. Я почав припарковувати зліва, щоб його випустити. Він не дочекався, щоб я повністю звільнив йому полосу, почав їхати. Бачучи, що він мені вже дере автомобіль в сторону, не зупиняється, а прориває повністю і тікає. Ми його не знайшли, він десь сховався. Викликали навіть даїшників. Ті чесно обміряли місце пригоди рулеткою, утім сам постраждалий від претензій відмовився. Вочевидь, втратити посвідчення водія вдруге не ризикнув. На зустріч автомайданівців з керівництвом відомства журналістів не пустили. Утім, згодом покликали на прес-конференцію до головного столичного прокурора. Сергій Юлдашев не без гордості повідомив, довели провину п'ятьох співробітників ДАІ, а оголосили підозри вже аж трьом з 219. Чому за 8 місяців такий результат, пояснив так. Кожне кримінальне провадження, воно ну, йомке по собі і виконано багато слідчих дій. По кожному факту проводилась причказнача експертиза. Нам необхідно було вивчити 470 адміністративних справ, які витребовувались з судів по всій території України. Загрожує даїшникам штраф і може ще й позбавлення волі до 5 років. Серед підозрюваних самі лише інспектори та старші інспектори, жодного керівника. Ну, поки що мова йде про інспекторів та старших інспекторів. Питання про чи давались їм такі вказівки на складення рапортів і таке інше, ну також під час розслідування будуть перевірятися. Тепер, переконують у прокуратурі, справи підуть набагато швидше і протягом місяця усі, мовляв, ще побачать гучні імена серед підозрюваних. Утім, в країні, де вже ніхто нікому не вірить, навіть діти готові захищати свої права з автоматом у руках. Слава Україні! Ой, слава!